Співають патріотичних пісень. Так учні початкової ланки Порошківської школи, перебуваючи в найпростішому укритті під час повітряної тривоги, долають страх. Алгоритм взаємодії вчителя та учнів чітко відпрацьований. Усі знають, що і як робити, почувши систему оповіщення про небезпеку. Беру курточку води і йду в підвал. То говоримо, то сидимо, співаємо пісні. Не страшно? Та мало страшно, коли гудить. Я спокійно йду і сідаю. Говорю з друзями. Ми тут граємо, співаємо пісні. І ще так, коли можемо посидіти, поспівати. Школярі не тільки розказали, а й показали, як діють під час повітряної тривоги. Давайте, дітки, нагадаємо собі, коли в нас тривога, що я вам кажу. Спокійно, дітки, одягаємося, беремо рюкзачки і виходимо вниз, правда? Тільки завжди вам кажу, щоб ви виходили спокійно. Так? Так. Знаєте, найбільше тяжко, коли чуємо сигнал. Ото найбільше так тривожить трошечки. Ну, стараємося заспокоювати дітей, бо є в нас хлопчик із Херсона, вчиться в нас, теж дуже важко переживається. Спокійно не можна, знаєте, слухати, бо переживаєш і за других дітей. Четвертокласник Йосип переїхав з Генічиська, що на Херсонщині. Проживає і вчиться в Порошкові з березня. Серед учнів класу найбільш болісно реагує на сигнал тривоги. Адже, на відміну від інших, війну бачив на власні очі. Було добре. У нас був пансіонат, у нас була велика церква. А потім ми построїли там дом, і на слідуючий день я слышав, що вистріли. І ми одразу ж поїхали з Генічиська. Як тут, коли чуєш сигнал повітряної тривоги, які в тебе відчуття? Ну, у мене важкість і я боюсь, що случиться з моїм городом. А тут як себе відчуваєш? Тут я відчуваю себе поки в безпеці. А коли от тривога, що? Сиджу і слухаю тривогу. Ось як на. Страшно? Да. У мене сум, що тривога йде і переживання. Ставлю перед собою воду, і коли мені страшно, я її багато п'ю. Порошківська школа – найбільша у турі Реметівській громаді. Понад 1200 школярів навчаються у дві зміни. Усі працівники пройшли інструктаж поведінки під час тривоги. Коли звучить сигнал повітряної тривоги, подаються три короткі дзвінки. Усі учні також в класах знають, класними керівниками проведено. Діти шикуються у класі, і кожен вчитель, який є наразі на уроці, виводить дітей. А перші-четверті класи спускаються на перший поверх, де є пристосоване укриття. Учні старшої школи проходять в укриття, яке ми орендуємо у споживчого товариства, яке знаходиться через дорогу. Ось це приміщення за кілька десятків метрів облаштували для старшокласників. Одночасно тут може перебувати 150 дітей. Каміно маємо, обогрівачі, запасні маємо аварійні лампочки. Коли світло себе включає, воно автоматично все включає. Маємо такі додаткові лампочки, які світять на батарейках, якщо темнота, світла немає або що, щоб діти могли це користувати. Маємо тут вода проведена. Тоже. Туалети зроблені. Тільки на туалет у нас ще убирання внутрішні. А також аптечка, вогнегасник, додаткові теплі ковдри та пледи. Усе, аби дітям було комфортно перебувати в укритті. Загалом для забезпечення освітнього процесу найпростіші укриття облаштували у всіх закладах громади. А це 11 шкіл з понад 2800 учнів, 6 садочків і 3 дошкільні підрозділи у складі гімназії, де майже 400 вихованців. В серпні місяці вже розпочалась робота по облаштуванню найпростіших укриттів у закладах освіти громади. І на сьогоднішній день всі заклади освіти облаштовані найпростішими укриттями, які забезпечені всім необхідним. Підписано відповідні акти. У кожному укритті у нас є питна вода, альтернативні види освітлення –
медикаменти, карімати, щоб діти могли під час тривоги відпочивати. Ну і багато до чого іншого. Минулого тижня ми закупили обігрівачі для найпростіших укриттів. На черзі в нас пожежні щити. Долучилися до створення нормальних умов і батьки, і колективи закладів, і депутатський корпус сільради. Адже діти у пріоритеті. Сьогодні я можу тільки констатувати факт і подякувати щиро нашим освітянам. Це як батьківська громадськість, так і працівники загальної середньої освіти, дошкільної освіти. Всі долучилися дуже активно і дуже оперативно до облаштування. Ми всі знаємо, що питання стояло перед початком нового навчального року всім підписати акти готовності укриттів. Наші освітяни дуже гарно зреагували на це, самі долучалися, не шкодуючи свого часу, своїх зусиль, своїх засобів різних. Всі укриття були облаштовані. Садочки зробили комфортним для діток. Зараз стоїть питання забезпечення генераторами на випадок відключення світла, а також вирішення проблеми з інтернетом в укриттях.